А что случилось, ребята? Знаете, что я господин Песков? Да. Насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился? Російські пропагандисти та діячі культури отримують все більше і більше на лапу. Путініст Дмитро Харатьян і путіністка Яна Поплавська відправляють своїх дітей воювати проти України. А от син речника Путіна Дмитра Піскова на війну ні ногою, бо знає, що залишиться без них. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Кожна свинья говорить о своїй правді. Но не говорит, а хрюкает. Російська акторка, затята путіністка Яна Поплавська, відома роллю «Червоної шапочки» в одноіменній радянській стрічці, заявила, що її син поїхав готуватися до війни проти українців. Як повідомляють російські ЗМІ, артистка, яка підтримує вбивство українців, також сказала, що якщо її дітям та чоловікові прийдуть повістки, вона також вирушить на фронт. За словами Поплавської, її старший син Клім наразі перебуває в Чечні, де проходить військову підготовку. Він вирішив не чекати, поки його призвуть, та самостійно висловив бажання стати гарматним м'ясом на українській землі. А що случилось, ребята? Поплавська уточнила, що Клім вирушив до Гудермеса, до російського університету спецназу. Втім, сини артистки в армії не служили, бо були визнані обмежено придатними. Проте жінка не має нічого проти того, аби її син помер за ідеї кремлівського диктатора, якщо йому надійде повістка. Сама ж Поплавська брати до рук зброю не буде, мовляв, піде на фронт медсестрою. Кожна свинья говорить о своїй правді, но не говорить, а хрюкає. Давайте все-таки поговоримо, давайте все-таки договоримося, давайте миром рішимо. А от прихильник Путіна, скандальний російський актор Дмитро Харатьян, заявив, що його 24-річний син Іван готовий йти на війну і вбивати українців. Про це він сказав в інтерв'ю пропагандисту В'ячеславу Манучарову. За словами Харатьяна, він не стане відмазувати єдиного сина від армії і зазначив, що якщо треба буде, 24-річний Іван піде і виконує свій обов'язок. Моєму сину 24 роки, він не служив, у нього проблеми з зором і у нього стаття є. Але у військовий час він призивний, він не отримав повістку. Якщо отримає, піде. Тут справа навіть не в батькові, не в тому, що я такий правильний державник, а в ньому самому, тому що я його знаю. Ми з ним говоримо на ці теми. Він піде, звісно, якщо буде необхідність. Він вважає, якщо треба буде виконати обов'язок, він його виконає. Відмазувати не буду, заявив Харатьян. Ну і правильно робить. Водночас артист пригадав, що він й сам колись служив армії, проте він не квапиться на фронт, аби бути гарматним м'ясом. Давайте все-таки поговоримо, давайте все-таки договоримося, давайте миром рішимо, в конце концов. Втім, донька Харатьяна Олександра, судячи з відповіді путініста, має інші погляди на відміну від батька. Жінка вже тривалий час мешкає у Стокгольмі. У неї є шведське громадянство. Колись вона була заміжня за шведом іранського походження. Олександра працює в центрі для емігрантів. Харатьян сказав, що з донькою не обговорював війну в Україні, аби уникнути конфлікту. У неї нема активної громадянської позиції, але оскільки вона перебуває в тому середовищі, де все прокачано, ми ці теми не обговорюємо. Вона працює саме з емігрантами. Центр підготовки до адаптації іноземних громадян до життя там. Думаю, там є й українці. У неї прізвище Харатьян, між іншим. Думаю, з цим прізвищем важкувато в тому середовищі. У мене окреслена позиція. Сказав путініст. Подлинность. Это подлинно даже подлинно черное, грязное. Под ногтями должны быть прям пальцы. Він додав, що Олександра вже зіштовхнулася з русофобією, але жити там – її вибір. Путініст заявив, що навряд чи донька повернеться до Росії. А син речника Кремля Піскова не поспішає йти добровольцем на війну. Вы должны понимать, если вы считаете, что я господин Песков. Ведучий російського ютуб-каналу «Популярна політика» Дмитро Низовцев у прямому ефірі зателефонував синові прес-секретаря президента РФ Дмитра Піскова Миколі та під виглядом військома запропонував йому з'явитися для проходження огляду наступного дня о 10 ранку. Але той відмовився. А ви, це саме, 10 утра, звісно, завтра я не приїду. Так. Ви должны понимать, если вы считаете, что я господин Песков, да. Насколько это не совсем правильно, чтобы я там находился.
Угу. Коротше, я буду це рішати на це саме. Я буду це рішати на другому рівні. Мені треба зрозуміти взагалі, що відбувається і в які в мене є права, сказав Микола у відповідь на запитання у телефонній розмові. Завтра, щоб мене забрали, повірте, це ні вам, ні мені не потрібно. У мене проблеми захищати батьківщину немає, але мені треба розуміти доцільність моєї там появи. Я кажу вам про політичні певні нюанси, додав син речника Кремля. На прохання ведучого пояснити, про які саме політичні нюанси йдеться, Пісков-молодший відповісти не зміг. Також син речника Кремля заявив, що готовий захищати вітчизну, але не на запит представника військового комісаріату, а якщо Володимир Володимирович скаже, що так треба. На зауваження ведучого, що навряд чи Путін особисто кликатиме кожного рядового на війну, Пісков-молодший заявив, що він нібито не рядовий. Щоправда, назвати своє військове звання також відмовився. Кожна свинья говорить о своїй правді, но не говорить о хрюки. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!